Добре, коли що-небудь кажуть, гірше, коли мовчать. Фраза, що стала цитатою дня 2016 року авторства Уласа Самчука, українського письменника, журналіста, громадського і державного діяча, якнайліпше відтворює мету телепроекту «Як це було?». Додайте той факт, що цього дня, тобто 20 лютого, автор першого в українській літературі твору про колективізацію Голодомор Улас Олексійович Самчук з'явився на світ 125 років тому, стане зрозуміло, що в історії немає дрібниць. Кожен наш рух заслуговує на оцінку чи принаймні спогад. А тому запрошую віртуальну відеоподорож нашим спільним минулим, що вмістилося у 20-му лютневому дні і закарбувалося у волинських хроніках. У студії Аверсу Вікторія Олещенко. Здравствуйте! Розпочати наше сьогоднішнє спілкування пропоную ось із цього діалогу. «Що це?» – озиралася Аліса. «Ми так і залишилися під оцим деревом. Невже ми не зрушили із місця ні на крок?» «Ну, звісно, ні», – відповіла королева. «А чого ти хотіла?» «У нас, – сказала Аліса, – коли довго біжиш, обов'язково втрапиш в інше місце. Яка повільна країна», – сказала королева. «Ну, а тут, знаєш, доводиться бігти з усіх ніг, тільки щоби залишитися на тому ж місці. Якщо ж хочеш потрапити в інше, потрібно бігти як мінімум удвічі швидше». Цей діалог між Алісою і королевою, що його написав Льюіс Керрол, цитують частіше, як будь-які інші фрази і казок про Алісу. Особливо часто його згадують у контексті соціальних проблем, які щоразу обіцяють вирішити, та згодом глашати обіцянок замість виконання займається їх коригуванням. Словом, ситуація знайома. А ось вам іще один привід для паралелі. У лютому 2007 року луцькі ринки опинилися в епіцентрі уваги контролюючих служб на предмет санітарного стану. Висновки неабияк шокували виконкомівців, устами яких вчергове прозвучали припущення про радикальне упорядкування торгових площ, навести лад на яких не під силу було ані владцям, ані правоохоронцям. Не дотримується вимоги по санітарному прибиранню території ринків. Дуже багато створюється у нас стихійних сміттєзвалищ навколо ринків, невчасно вивозиться сміття, недостатньо урн, контейнерів, недостатня кількість двірників, які повинні прибирати не в кінці робочого часу, а на протязі робочого дня. Загалом комісія відвідала 18 об'єктів та склала рівно стільки ж актів, протоколів та приписів. На засіданні про можливості та перешкоди, які виникають при вирішенні проблем, говорили і керівники кількох луцьких торгівельних осередків. Зокрема, згадали і про проєкт реконструкції центрального ринку. Щоб ринок був 2-4 поверховий, сучасний. Щоб забирати оці всі лотки, ядки з сусідньої території, нема жодних проблем. Такий проєкт годиться, тільки як ви його зреалізуєте? Чимало проблем, за які довелося поплатитися штрафними санкціями, вже вирішені, запевняли керівники ринків. Однак владці вимагали, щоб усунення порушень врешті-решт перестало бути поверхневим. Чому керівник підприємства не відповідає за те, що робиться на вірній його території? Чому ми сьогодні говоримо, що повинна прийти міліція, повинні прийти, значить, природоохоронні органи, значить, і розганяти тих людей, які торгують там, де не потрібно це робити? Чому не відповідають ті керівники, які за цими територіями, значить, закріплені, це їхнє місце? Я вважаю, Богдан Павлович, що ми дуже ліберально підходимо до цих питань. Якщо керівництво ринку не може забезпечити порядок на цьому ринку, ми повинні сказати людям, що ми цей ринок закриємо. Власне, тоді ніхто взяти на себе відповідальність за кардинальні рішення не наважився. Відтак, ситуація на центральному ринку Луцька, пейзажі якого щойно переглянули, законсервувалася на добре десятиліття, протягом якого ми ніби як і бігли. Та у підсумку залишилися на старті, як Аліса під крислатим деревом. Як мінімум удвічі швидше рухалися ініціатори масштабної реконструкції обласного госпіталю ветеранів. На початку 2000-х у Волинській облдержадміністрації запропонували кожному району взяти шефство над одним відділенням медичного закладу. Горохівському дісталася кардіологія. Її після ремонту передали медикам і пацієнтам у лютому 2004-го. Як це було, пригадаємо. Урочисте відкриття нових палат у Волинському обласному госпіталі інвалідів війни
розпочалося із освячення. Для цієї місії із Горохівського району прибуло церковне духовенство на чолі з отцем Олександром, також учасником Великої Вітчизняної війни. Перші пацієнти відремонтованих приміщень, окрім вітань, отримали від управління праці і соціального захисту святкові подарунки, продуктові набори, солодощі і квіти. А після урочистостей в актовому залі для ветеранів відбувся святковий концерт, організований творчими колективами Горохівщини. За ініціативою голови обласної державної адміністрації кожен район створює кращі умови для своїх пацієнтів, для своїх ветеранів. І от сьогодні горохівчани завершили ці роботи. Це кардіологічне відділення. Бачите, що райони потурбувалися про те, щоб тут були функціональні ліжка, тобто вони широкі, зручні. Можна зробити зручне положення для пацієнтів і такі, які потребують часом за станом здоров'я. Як розповіла головний лікар Волинського обласного госпіталю ветеранів війни, Горохівщина – це уже п'ятий район, який провів реконструкцію палат. Закінчити ж основну частину ремонтних робіт працівники лікарні планують уже в березні. 2003 рік у Луцьку був оголошений роком культури. Як планували його наситити, а також про тих лучан, які формували культурну політику у місті, на ту пору наш наступний відеоспогад. За словами Юрія Войнаровського, цього року у нашому місті відбудеться ряд культурних подій, які значно збагатять духовне життя лучан. Перш за все, 23 березня планується провести великий гала-концерт учнів трьох музичних шкіл міста. А вже у травні свої творчі здібності представлять на розсуд глядачів не лише професійні музиканти та співаки, а й аматорські дитячі колективи. Проте з найбільшою гордістю Юрій Васильович ділився своїми планами про проведення на початку вересня кіно-відеофестивалю. Журі розглядатиме роботи, пов'язані з нашим містом, його історією, сьогоденням та роботою міської влади. На базі Луцької художньої школи у 2003 році пройде конференція директорів, заступників та провідних педагогів усіх художніх шкіл України, а також Македонії, Словенії, Чехії, Білорусі, Росії та інших країн світу. Народний дім просвіти почне трошки вже приймати інший вид. І зараз рішення міського голови розпочнеться з березня місяця капітальний ремонт Народного дому просвіти. В цьому році, у 2003-му, ще виконати таке дуже важливе завдання. В нас немає бібліотеки в завоксальному мікрорайоні. Ми хотіли б, щоб перевести нашу дитячу бібліотеку, яка знаходиться по проспекту Соборності, і один з філіалів по проспекту Молоді, перевести в одне гарне приміщення, яке, надіємося, нам влада міста виділить. Проте кошти на усі ці заходи передбачені мізерні. Тому нерідко працівники культури змушені підшуковувати спонсорів та меценатів. Але, на жаль, волинським ентузіастам не вдалося відстояти цього року чи не найбільший фольклорний фестиваль України «Поліське літо з фольклором». Тому у 2003 році самобутні народні ансамблі з усіх куточків світу милуватимуть око мешканців міста Комсомольськ на Дніпрі, що у Полтавській області. Проте повідомили журналістам і приємні новини. Троє лучан отримали звання лідер регіону. Серед них і Юрій Войнаровський, визнаний незалежними громадськими організаціями як провідний діяч Волині. Є у списках і ім'я міського голови Антона Кривицького. Далі до гри, де правила прості. Тримаючись за рамки, робити кроки надпрості, щоб втрапити у дамки. Турнір у Луцьку «Диво шашки» потішив організаторів у лютому 2002-го. Шашкові змагання для нашого міста не новинка, та їх масовість 18 років тому надовго залишилася неперевершеною. Про гру, яка на переконання відомого майстра-детективу Едгара По задає мізкам більше користі, аніж примарна витонченість шахів, наш наступний відеоспогад. В дитячо-юнацькому спортивному клубі «Біла Тура» сьогодні розпочались міські змагання середніх шкільних дружин «Диво шашки», де зібралось понад 60 дітей. На турнір свої команди представили усі без виключення школи міста. Президент клубу Микола Проскоровський каже, що такої кількості школярів не було вже давно. Він сумом пригадує, що ще десяток років тому гра в шашки була дуже популярна, а останнім часом пішов занепад.
Організатори не чекали такої кількості школярів і ледве їх вмістили в своєму маленькому залі. Змагання триватимуть 4 дні. Ігри в групах проводяться за швейцарською системою. Відбудеться 7 турів. Призери будуть нагороджені дипломами, а команда-переможець визначиться за найбільшою сумою набраних очок усіма учасниками команди та буде змагатися на спартакіади України з призерами інших областей. 5 років тому у нашому календарі визначних і пам'ятних дат з'явився День вшанування героїв Небесної Сотні. Відтак щороку у ці дні згадуємо Майдан і його учасників. Торішні спогади у репортажі із театрального Майдану Луцька. 21 листопада 2013 року в Україні почалася Революція Гідності. Цього дня сотні людей вийшли на Майдан Незалежності з мирним протестом проти раптового скасування тодішньою владою наміру підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Сьогодні на театральний Майдан до пам'ятного стенду Героїв Небесної Сотні прийшов Роман Мойсей. Його брат Василь Мойсей загинув на Майдані. Загинув мій брат, я прийшов його вшанувати і показати, як би сказати, всім, що він не загинув марного, щоб розказати всім, не те, щоб показати, розказати всім, що його справа живе в людях, в справах, в нашій державі, в нашому війську і тому подібне. Такий жорстокий спосіб розправи влади із незгодними, мабуть, не бачений Україною раніше. Опісля кривавої ночі, 30 листопада, обурені свавіллям влади громадяни почали збиратися на Михайлівській площі. Народне віче в Києві 1 лютого зібрало за різними оцінками від 500 тисяч до мільйона осіб. І дні 20 числа лютого вони такою з особливою такою болістю переживаються останні 5 років. Ми пам'ятаємо тих молодих хлопців, які віддали своє життя в ті буремні дні Революції Гідності. На жаль, напевно, вони не дійшли до не віддалися і не може влада до кінця зрозуміти, що ту мету, яку переслідували ті люди, які зображені на цьому стенді, багато яких ще є без осіб пропавших, вони не за те віддавали свою долю. І власне в ті дні, будучи в Києві, ми відчували по-особливому той такий дух справедливості, дух тривоги за те, що дійсно щось відбувається в країні. Революцію Гідності активно підтримали й волиняни. Сотні небайдужих людей, патріотів, підставили плече майданівцям з усієї країни. На жаль, ми бачимо, що ті уроки, які нам дав Майдан, більшість тих людей, які сьогодні при владі в загальноукраїнському масштабі, вони пройшли для них даремно. Але я переконаний, що Україна вже ніколи не буде такою, як була до Майдану. Сукупність подій і зусиль, які стали основою для виникнення феномена Євромайдану, не мають сьогодні однозначного тлумачення і оцінки. Але, безумовно, Майдан став своєрідним епіцентром кардинальних змін в Україні, символом патріотизму і жертовності. Хто і у який спосіб його використав, хай залишиться на їх сумлінні. Історія розсудить і вкаже. Мирних вам новин на сьогодні, вельми шановне товариство. Затим прощаюся до наступних спогадів в ефірі. У студії працювала Вікторія Олещенко. Шануємося.